Вітаю! В ефірі програма «Сьогодні головне». Я Ольга Мацканіч, жестовою мовою перекладає Галина Абраменко. Ми продовжуємо працювати, аби у вас була вся необхідна інформація про Черкаську область. Сьогодні говоритимемо про те, як працює Черкаський перинатальний центр в умовах війни та чи вплинула на здоров'я породіль ситуація в країні. Сьогодні в студії завідувачка перинатального центру Наталія Лакуста. Пані Наталія, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Хто зараз перебуває у вашому центрі? Зараз перебувають роділі, вагітні і новонароджені дітки, які є із Черкаської області, із міста Черкаси, а також переселенці з інших областей України. Тобто до вас можуть звертатися люди, які тимчасово переміщені з інших областей? Так, обов'язково. Ми нікому не відмовляємо, вони звертаються. До речі, зараз доволі багато жінок з Київської області. У нас є жінки з Чернігова, є жінки з Сумської області. Вчора поступила жінка з Дніпра. Жінки поступають до нас, ми їм надаємо відповідну допомогу. Які документи потрібно, щоб до вас потрапити? Якщо жінка стояла на обліку там, де вона жила, в одній з областей, вона з собою привозить обмінну карту, паспорт. З цими документами поступає в відділення перинатального центру. Якщо жінки приїжджають ще не в терміні пологів, то вони стають на облік в нашій поліклінічному відділенні перинатального центру, продовжують пролонгувати і вести вагітність уже під контролем наших фахівців і народжують в перинатальному центрі. Кількість породіль, які до вас звертаються, збільшилася? Якщо говорити про місяць лютий, звичайно, пологів набагато більше. І звертається породіль дійсно багато ті, які переїхали з інших областей. Особливо, я ще повторюся, що особливо це жінки з Київської області, з-під Києва, з Києва, які приїхали до нас на тимчасове перебування. Чи достатньо у вас медичного персоналу для обслуговування такої кількості людей, які до вас звертаються? Знаєте, хочу сказати велику подяку як жінкам вагітних, так і своєму персоналу, тому що в мене ні одна людина не покинула під час війни свій бойовий пост. Тому що я рахую, що надання допомоги і лікування і вагітних жінок, і взагалі наших людей, які перебувають на зараз в Україні, це є отакий наш бойовий пост, і ми не маємо права його зараз покидати. Тому всі працівники в мене працюють, тому в мене персоналу достатньо. Чи достатня кількість місць, аби розмістити пацієнток? Так, в мене достатня кількість місць. Ми всіх розміщаємо, ще раз говорю, нікому не відмовляємо. Жінки мають право на допомогу, мають право на відповідну спеціалізовану, кваліфіковану допомогу. Тому місця в нас достатньо. Чи вистачає медикаментів? Медикаментів також на даний час забезпечуються жінки в повному обсязі. Ми дякуємо країнам і волонтерам, і тим країнам, які зараз допомагають Україні, вони надсилають нам і ліки, і інші вироби немедичного призначення. Тому зараз достатньо для того, щоб забезпечити лікування, надання допомоги нашим родиллям, породіллям і новонародженим діткам. Є який запас на випадок перебою з постачанням? Так, є запас ліків, на щастя, на зараз, і ще і надалі йде гуманітарна допомога з інших країн, йдуть дзвінки від колег з інших країн, з інших областей, там, де немає військових дій, про допомогу. Ви згадали про волонтерів, які вже надають вам певну допомогу. Чи потрібна ще вам якась підтримка від волонтерів і яка, якщо потрібна? Я щиро дякую всім людям, які виявили таку от допомогу для надання нашим жінкам. Ви знаєте, з перших днів війни в Україні до мене зверталися пацієнти нашого перинатального центру і інші небайдужі люди, які приносили всі необхідні речі, починаючи від одіял і закінчуючи дитячими речами. Тобто вони приходили, запитували, що потрібно, привозили. Ну, я вдячна всім. Це така згуртованість, така допомога. Вона допомагає всім. І дякую цим жінкам вагітним, розумієте, які є справжніми бійцями, справжніми українками, які в даний час народжують, не виїхали з України, народжують справжніх діток, українських діток. І вони молодці. Хоч я хочу сказати, от важкий стан у цих жінок, які приїжджають з тих окупованих областей. Дуже важкий стан психологічний. Це ви бачите це в спілкуванні з ними? Ми бачимо це в спілкуванні.
Ми бачимо це, коли вони приходять до нас і розповідають про ті жахи, які проходять і які прийшлося їм пережити там, де вони народились, там, де вони жили. Тому це дуже страшно. В фізичному плані це якось відображається? Можливо, перечесні пологи так, якісь? Так. Ви знаєте, ми помітили от з фахівцями, з моїми колегами, що за цей місяць у нас збільшилась кількість ускладнень, акушерських ускладнень. Дуже багато жінок з загрозою передчасних пологів у нас знаходиться зараз, що такого раніше не було. І жінок з пізніми гестозами. Тобто це ті токсикози пізнього терміну вагітності, які, в принципі, зустрічаються не так часто, мається на увазі важкі форми. А у нас зараз таких було важких форм 4 чи 5. Це от важкі форми, саме лікарі знають, це напади еклампсії, от такі от серйозні, які бувають доволі рідко в час в акушерстві при певному правильному веденні вагітності і спостереженні вагітної жінки. Але враховуючи те, що жінки на оцих емоціях, на оцьому такому стані, звичайно, піднімається тиск, звичайно, емоційно вони нестабільні, звичайно, вони переживають, плюс дорога, переїзди, це не впливає гарно на вагітність. Що рекомендуєте вагітним, які знаходяться в стані стресу? Ну, ви знаєте, по-перше, у нас є психолог, який з ними працює, і з кожною вагітною вона працює, підходить, говорить з ними. Ми зараз відновлюємо роботу школи відповідального батьківства у нашому поліклінічному відділенні, де також будуть працювати з ними і по тому, як вести себе в пологах, і по підготовці до пологів, плюс психологічно підготовлювати їх до пологів. Ну, і, звичайно, ми кожній жінці рекомендуємо ці заспокійливі препарати, тому що деякі просто на розмовах не можуть зупинитися, і їм потрібно лікування відповідне. У вас спектр послуг у зв'язку з воєнним станом якось змінився? Ні. Допомога вагітним родиллям і породіллям, новонародженим діткам надається в тому ж самому об'єму, в якому вона й надавалася до війни. Як діяти під час повітряної тривоги? Це таке серйозне питання, тому що ми підготувалися для того, що в нас лікувальний заклад. Ми бачили, як розбомбили пологові будинки в Маріуполі. І, звичайно, це дуже страшно. Страшно за діток, страшно за вагітних жінок, за цей персонал, який знаходиться в цей час у перинатальному центрі. У нас облаштовано, я навіть не можу сказати, що це підвальне приміщення, це цокольне приміщення перинатального центру. Перинатальний центр був збудований всього-навсього 5 років назад, і він будувався за новими проектами. Тому будівля збудована як сучасна, і підвальне приміщення зроблено для того, щоб там можна перебувати. Тобто це є кімнати, які мають туалети, душі, які мають вентиляцію, які мають освітлення, які мають тепло. Крім того, у нас є генератори, якщо буде відключення світла в підвальному приміщенні. У нас є запас води, їжі. І, звичайно, ми там є кисень, там є все необхідне для того, щоб надавати допомогу при умові, якщо нам прийдеться народжувати жінок в підвальному приміщенні, якщо це буде бомбування чи наліт якийсь із зброєю і так далі. На даний час, під час повітряної тривоги, ми, звичайно, як і рекомендують наше керівництво, ми обов'язково всіх жінок спускаємо в це приміщення для того, щоб вони знаходилися в безпеці з дітками і з самі роділі і породілі. Ми маємо можливість подивитися, як зараз працює перинатальний центр, тому що наші колеги-журналісти з новин побували в ньому і просто зараз можемо подивитися сюжет і дізнатися всю інформацію детальніше. Ось в цьому підвалі, відколи почалась війна, на світ з'являється нове життя, розповідає завідувачка перинатального центру Наталя Лакуста. Якщо повітряна тривога, да, жінки, звичайно, з малесенькими дітками, вони не можуть залишатися на верхніх поверхах, тому облаштовано підвальне приміщення. Ксенія тримає свою крихітну доньку. Її жінка народила в перший день весни, каже. Тут на мінус першому почувала себе в безпеці. Такі зараз часи і життя продовжується, діти народжуються, без цього ніяк. Вони всі тут здружилися. Молодих мам об'єднала не лише турбота про дітей, а й бажання, аби в цих немовлят майбутнє було мирним, розповідає Олександра. Третя кестра, саме третя дитинка.
Своєму спокою, каже, завдячує персоналу центру. І сюди нас після операційних дуже важко нам сюди спускатись. То самі лікарі попід руки нас брали і виводили. Дівчатка лялічок наших брали, сумки брали. А ось це команда акушерок, операційних медсестер та сестер-господинь. Хтось із них 3 доби вже на ногах. Без цих фахівчинь не було б такої згуртованості, говорить Наталя Лакуста. Розумієте, тому що колектив – це сила, дружність – це сила, без паніки – це сила, розуміння співслова – це сила. В час, коли надійшли перші страшні звістки про війну, тут, в підвалі, підготовка кипіла. За 2 години ми перенесли і апаратуру. І постелили всі постелі, і столики, і кроватки дитячі, і кувєзи геть опускали сюди. Лікарі наші тягали транспортні кувєзи для маляток. І наскільки ми всі так сплетилися, всі разом, всі дружні. Коли народжуються тут діти, коли вони кричать, це нам додає ще набагато більшої сили. Просто хочеться жити, працювати, робити. Наталя Михайлівна говорить, пацієнтки з розумінням поставилися до таких умов. Я дякую жінкам вагітним, породіллям, роділлям, які ведуть себе адекватно, які не вимагають чогось надособливого, які народжують, які йдуть додому швидко для того, щоб бути своїми сім'ями. Олександр Лебедик з квітами. Ось-ось, каже, має вийти його дружина з новонародженою донькою. Удвох вони сюди їхали з Київщини. Дружині потрібно було народжувати. У нас було все там обладнано. З кожного дня вона могла народити, але ситуація сталася так, що треба було переїжджати, тому що з бомбосховища, можливо, не було б можливості доїхати до лікарні. Втім, говорить, донька подарувала відчуття щастя. Таким, сподівається, буде майбутнє і всіх дітей. Цього сюжету я хочу просто сказати, що на даний момент жінки народжують в пологових залах і оперуємо в операційних. Але ще раз наголошую, що під час тривоги, знову ж таки, на першому поверсі обладнані пологові зали і операційні так, щоб не досягали туди якісь постріли і так далі. Знову ж таки, будівля так була збудована. І на даний час, тільки коли повітряна тривога, жінки спускаються в підвал для безпеки своєї. Ви згадали про те, що у вас повністю забезпечена лікарня персоналом. Як психологічне налаштування медиків зараз і працівників всіх, які у вас працюють? Знаєте, я у сюжеті вже говорила, і я хочу подякувати персоналу перинатального центру за таку дружність, за розуміння, за те, що дійсно деякі наші операційні медсестри, санітарочки, які добираються із сіл Черкаської області, вони залишаються і на 2, і на 3 доби на роботі для того, щоб надавати допомогу. Тому персонал налаштований дуже добре, вони допомагають жінкам, вони посміхаються, вони налаштовують їх на добро, розказують їм анекдоти інколи. Тобто таким чином підтримуючи, персонал підтримує оті от страшні, щоб забулися оті страшні згадки, які жінки пам'ятають з моменту того, як вони перебували в окупації. Про особливості роботи зараз. Чи досі діють ковідні обмеження? Якщо так, то які саме? Ну, враховуючи те, що ковід вже не відмінений, і є пацієнтки, які поступають і з ковідом в інші відділення, тому все-таки для безпеки жінок, для безпеки діток ми обстежуємо роділь або вагітних жінок, які поступають в відділення патології чи в акушерське відділення на пологи, обстежуємо на швидким тестом на ковід, а також партнерів, які знаходяться в пологах біля жінок, ми також обстежуємо швидким тестом на наявність ковідної інфекції. Тобто, я так розумію, що партнерські пологи у вас є? Взагалі, для відвідувачів відкрити? Партнерські пологи у нас є. Чоловік може перебувати з дитинкою і з жінкою під час пологів. І ті години, які жінка знаходиться в пологовому залі разом зі своєю дружиною і з новонародженою дитинкою. Але відвідування жінок, які вже знаходяться після пологового відділення, на даний час поки що заборонено. Давайте під кінець ще раз нагадаємо, що потрібно мати, які документи для того, аби звернутися до вас за допомогою, саме стати на облік або знаходитися на стаціонарі. Якщо жінка поступає до нас на пологи, вони мають з собою обмінну карту вагітної жінки, також паспорт. Якщо жінка стає на облік і вона вже стояла на обліку, вона також
підходи в поліклінічне відділення перинатального центру із обмінною картою, з паспортом. Якщо ж жінка не стояла на обліку, то вона просто підходить в регістратуру поліклінічного відділення з паспортом, і їй там все розповідають, куди йти, і встановлять на облік. Я дякую вам за розмову і за ту важливу роботу, яку ви сьогодні робите усім медичним персоналом. І ми, власне, говорили про те, як працює Черкаський перинатальний центр в умовах війни та чи вплинула на здоров'я породіль ситуація в країні. А наша програма завершується. Бережіть себе і пам'ятайте, Україна переможе!